Вінничани та гості нашого краю отримали можливість впритул доторкнутись до історії і з власної волі стати свідками подій Другої світової війни та навіть зробити селфі з вояками п'яти армій – поляками, румунами, німцями, радянською армією та воїнами УПА. Вінничина на декілька днів перенеслася у беремні 1939-45 роки. Живу історію відтворили на ставці Гітлера – Вервольф у програмі фестивалю військово-історичної реконструкції «Історичні епізоди, амуніція, знаряддя та побут тих часів». Німці активно наступають на військові радянської армії, ті, випускаючи усі набої, здаються в полон. Після обговорення полонених вирішують розстріляти. Втім, вони не бачать, що воїни УПА вже наступають і зав'язується новий бій з нацистами. Але в цей час там вже знаходяться війська української. Протистояння розгортаються між трьома таборами – німецько-фашистським, радянським і УПА. Організатори кажуть, залишається багато невідомих епізодів боїв на ставці Гітлера «Вервольф». Тому можливі події відтворюють не лише з підручників історії. Будуть відтворюватись події, які мали місце на теренах України в 1944 році. Це завершення війни, вже наступ Червоної армії, яка наступає, витісняючи німецьку армію, але ж вона ще чинить супротив. І в цей час активно працюють загони української повстанської армії. І от, власне, ми оцей от період їх трьохстороннього зіткнення і відтворюємо. Скільки людей і скільки часу було потрібно, щоб це все організувати? Ну, людей тут більше сотні, кожен з них – це організатор і учасник там на заходу, а захід ми готуємо цілий рік, ми кожен рік, от закінчився захід, і ми вже починаємо готувати наступний. Кожного року ви обираєте якусь іншу тематику, ну, інші якісь події чи ті самі? Ні, ну, це взагалі історія Другої світової війни, вона має таку кількість подій, що відтворювати одні ті самі не вийде, оскільки їх дуже багато. Так, вони схожі, оскільки це війна – це схоже. Це смерть, це горе. Але події якісь трохи інші. Кожен раз ми щось намагаємося відтворити. Минулого року там 43-й рік в нас було, цього року вже 44-й ми робимо. Ну, намагаємося якось його диференціювати. Опять же, для тих глядачів, які щороку до нас приїжджають, щоб їм було цікаво кожен рік до нас приїжджати. Учасники реконструкції – люди різних професій, які захоплюються військовою минувшиною. У колекції Руслана Новіка чимало раритетів, серед яких – німецький військовий мотоцикл, вартість якого нині перевищує 2,5 тисячі доларів. Чоловік каже, інколи за рідкісними деталями доводиться їздити за межі України. Показуємо роль Вермахта в історії Вервольфа. Тобто ми, іменно команда Вермахта, буде боротися проти, виходити з окруження проти команди РККА. І, по-моєму, навіть тут буде УПА, так як на тактиці вчора були. Скажіть, будь ласка, про ваш одяг. Наша одежда состоит в основном это ли китайского, или немецкого производства. Это не оригинал, это копия. Все за границей делается. За границей тоже, кстати, часто устраивают эти мероприятия, довольно даже чаще, чем у нас на сегодняшний день. Ну, это все копия. Вы как коллекционер, вы складываете. Что у вас там есть в вашем арсенале? Ой, в моем арсенале очень много. Начиная от техники до мелких вещей. Что самое наиважче знайти? Наиважче знайти... Это, скорее всего, техника больше, потому что такие мелкие части, они чаще всего попадаются. Вот у меня в коллекции немецкие мотоциклы, вот это вот тяжелее найти, так как это трошки раньше было все куплено и вывезено за границу. Скільки вже років це колекціонуєте, складаєте? В реконструкції десь приблизно 10 років, а колекціонірую десь років 15, мабуть. Мені з самого дитинства це подобається і теж хотів. Ну і якраз попросив папу, і папа мене теж втягнув. Взагалі, ну, тобі подобається історія, так? Так. Да. Твої емоції, що для тебе? От сьогодні будуть відтворюватися події, які твої, може, будуть хвилювання, враження, чого, може, боїшся? Інтересно, як в дитинстві всі грали, теж тільки з палками перестрілювалися, а це з настоящим оружием, ну, з винтовкою холощеною. Очень интересно, понравилось мне, все очень. А тобі не важко стріляти, руки не болять потім? Ні, не болять. Вчора ж теж 3 кілометри треба було йти к лесу і нічого. З винтовкою, з усіма принадлежностями. Дуже подобалось. Тут справжнє усе. Не лише військова амуніція, а й зброя.
Щоправда, усі постріли та вибухи, майстерні спецефекти не здатні заподіяти шкоди ні глядачам, ні учасникам реконструкції. Наша зброя є вихолощеною, тобто вона може лише видавати звук. Холості патрони, вони йдуть без кулі, лише звукові ефекти. Це пулемет МГ-34, стоявший на вооруженні в військах Вермахта. Калібр у нього 7,92 на 57. Патрони подходили так же само, как к винтовке Маузер К-98, но в этом случае это пулеметный патрон. Есть автоматы производства, вот МП-38, вот такие вот, тех времен, ППС Судаева 43, есть Маузер К-98, и все это оригинальные вещи, которые сделаны по стрельбу только холостыми патронами. Молодь, яка взяла участь у відтворенні бою, каже, максимально намагалися передати глядачам події Другої світової. Такі дійства повинні спонукати глядачів взяти до рук книги і полюбити історію. Це, мені здається, найкращий варіант взагалі вивчення історії, тому що тоді ти її ніби пропускаєш через себе. Фестиваль військово-історичної реконструкції на Вінниччині відбувається уже втретє. У ньому взяли участь понад 100 учасників з усієї України. Український військовольотчик знову отримав перемогу на міжнародному авіашоу. На минулому тижні він повернувся з польського міжнародного авіаційного показу і в Чехії на авіаційному фесті знову тріумф. Заступник командира зльотної підготовки 831-ї бригади тактичної авіації повітряного командування Центр повітряних сил Збройних сил України полковник Олександр Оксанченко підтвердив свій професійний рівень та отримав трофей за бездоганний найкращий динамічний показ. На минулорічному авіапоказі 2016 року в Чехії Оксанченко також був визнаний кращим за виконання фігур вищого пілотажу. Аеродром зустрів наші екіпажі проливним дощем, втім це випробування нашим асам за виграшки. Абсолютно впевнено почував себе і новий член екіпажу – штурман, вручений зальотний вишкіл в Англії. Він надзвичайно пильно стежить за усім, як літають, як готують літаки до роботи в небі, знайомиться із іншими авіаторами та літаками. Та найкомфортніше штурману із українськими військовими пілотами. В чеському місті Градець-Кралове українську делегацію очолював заступник командувача з авіації, начальник авіації повітряних сил Збройних сил України генерал-майор Андрій Ярецький. Україну представляли на статичному та динамічному показах двома літаками, винищувачами Су-27 та військово-транспортним літаком Іл-76 повітряних сил Збройних сил України. Надзвичайний та поважний посол України в Чеській Республіці Євген Прибініс назвав виступ українського військового пілота на Су-27 найбільш очікуваною подією цьогорічного міжнародного авіапоказу. Перед початком польотів наш дипломат завітав на летовище Градець-Кралове, аби поспілкуватися з керівництвом української делегації та самими пілотами. Така прискіплива увага до українців пояснюється тим, що військових пілотів вже знають в Чехії, і наші літаки є найбільшими та найскладнішими серед тих, які тут з'являються. Серед гостей авіапоказу – гетьман Кралово-Градецького краю, мер міста, чеські політики, зокрема міністр закордонних справ Чехії Любомир Заоралик. Просто таки ажіотаж чинився навколо українського важковаговика, військово-транспортного літака Іл-76. Він виявився найбільшим серед 70 учасників авіапоказу із 10 країн світу. За підсумками двох днів полковника Олександра Оксанченка було визнано найкращим за бездоганний динамічний показ. Український же пілот подякував авіаційним технікам, які ретельно перевіряли перед кожним вильотом всі системи літаків, що дозволило показати високі результати під час пілотажу. Після повернення до Миргорода заступник командира зльотної підготовки 831-ї бригади тактичної авіації продовжить підготовку льотного складу бригади до виконання завдань за призначенням. США втричі збільшили загін винищувачів для повітряного патрулювання над країнами-членами НАТО Литвою, Латвією та Естонією. Літаки з відповідною місією перебуватимуть там принаймні до завершення великих російських військових навчань, які триватимуть в Білорусі з 14 по 20 вересня і які викликають занепокоєння багатьох держав світу, адже сценарій нагадує попередні події перед анексією Криму. За сценарієм військових навчань «Захід-2017» союзні держави Росії та Білорусі атакують так звані вейшнери
Снорія, Весбалія і Лубен. За умовним розвитком подій, представленого на брифінгу в Мінську, відносини між сусідніми країнами погіршилися на ґрунті міжнаціональних, етнічних та релігійних протиріч, а також територіальних претензій. На аеродромі Шауляй приземлились 7 літаків США 4-го покоління всепогодних F-15S. Макдоналл Дуглас F-15 Гіл – американський всепогодний винищувач 4-го покоління. Має посилену конструкцію планера, збільшену ємність паливних баків, а також можливість кріплення накладних баків до консолі крила. Літаки застосовувалися в ході бою на Близькому Сході, в Перській затоці та Югославії. Машина є однією з найнадійніших в парку ВПС США і залишиться в строю до 2025 року. Зазвичай після анексії Крима прибалтійське небо патрулювали 4 літаки з бази Шауляй та ще 4 бомбардувальники, дислоковані в Естонії. Ми посилюємо місію повітряного патрулювання на період проведення навчань Захід і раді, що тут є додаткові сухопутні війська, заявив журналістам в Шауляї заступник міністра оборони Литви Вітаутас Умбрасас. Напередодні навчань Захід в країні було розміщено 600 військовослужбовців ВПС США. Трибалтійські держави не мають власних винищувачів і покладаються на своїх союзників по НАТО. Обидві країни, Росія та Білорусь, запросили спостерігачів побути на вересневих навчаннях виключно у так звані дні відвідування, що не відповідає передбаченому віденським документам ОБСЄ, тобто заходи зміцнення довіри, повному спостереженню в час, коли участь у військових маневрах беруть більше 13 тисяч. Згаданий документ передбачає в такому разі і спілкування із солдатами про хід навчань. Москва запевняє, що братимуть участь у заході 2017 12 700 осіб. Натомість Литва, член НАТО, заявляє, що в тижневих навчаннях мають взяти участь близько 100 тисяч. Кодекс честі офіцера прийняли слухачі Української військово-медичної академії. Нинішній набір до академії є найбільшим за всю її історію. На перший курс цього року вступили понад 140 осіб. Навчання триватиме від 2 до 3 років. По його закінченні випускників розподілять по лікувальних закладах і військових частинах Збройних сил України, а також Нацгвардії та прикордонної служби. То до нас поступають вже особи, громадяни України, які мають звання офіцера запасу та диплом лікаря-фахівця. Але вони ще не мають права самостійної діяльності. Фактично, вони назначаються програмою інтернатури з магістратурою, отримають сертифікат лікаря-спеціаліста і диплом магістра медицини. Мені хотілося бути в строю Збройних сил України. Звісно, лікарем, так я навчалась в медичному вузі. Хотілося захищати нашу рідну землю, нашу Україну, і тому я тут. На території Харківського аероклубу імені Валентини Гризодобової цими днями відбувся вже традиційний авіаційний фестиваль «Авіафест». Тисячі харків'ян прийшли на аеродром Товариства сприяння обороні України, аби подивитися на польоти десятків літальних апаратів різних типів та модифікацій, познайомитися із зразками сучасної військової техніки, а також відчути усю романтику П'ятого океану. Понад 300 курсантів Національного університету повітряних сил України взяли участь у авіаційному фестивалі «Авіафест-2017», котрі виступили в ролі екскурсоводів біля літаків-винищувачів, бойових вертольотів, детально розповідали про зенітні ракети, комплекс С-300, ОСА-КМ та інші. Також познайомили гостей авіашоу із видовим військовим вишем. На початку розважальної програми в рамках Авіафесту відбулося підбиття підсумків міжрегіонального конкурсу дитячих малюнків «Наше мирне небо». Організатори творчих змагань «Харківська ОДА», місцевий аероклуб імені Валентини Гризодубової, Харківського національного університету повітряних сил та обласний військкомат заохотили переможців конкурсу. Начальник ХНУПСу Андрій Олімпіїв передав директору Харківської гімназії номер 178 футбольні та волейбольні м'ячі для учнівського колективу, а військовий комісар Харківського обласного військкомату полковник Юрій Кагушкін вручив грамоти та подарунки школярам із Харківської та Сумської областей. 1 вересня відкрилися 5 оновлених військових їдалень у різних регіонах України. Під час робочої поїздки на Львівщину міністр оборони України Степан Полторак ознайомився з умовами харчування та приготування страв у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Міністр оборони України наголосив, що реформування системи харчування Збройних сил України йде за планом.
На засіданні уряду врешті прийняли багатостраждальну постанову, яка запроваджує нові підходи до структури та умов грошового забезпечення військовослужбовців, осіб рядового та начальницького складу силових структур України з 1 січня 2018 року. Справа в тому, що порядок нарахування грошового забезпечення військовослужбовців не мінявся десятками років. А якщо сказати щодо окладу по військовому званню, він не мінявся з часів Радянського Союзу. Звичайно, що коли в основу грошового отримання полягало входили оклади по військовому званню. Солдат отримав 30 гривень, а лейтенант 110, коли за посадою рядовий отримав 530, а командир воюючої бригади отримав 1200, і це було основою для нарахування пенсії. Отакі підходи, вони просто неприпустимі. Те, що пропонується сьогодні і приймається рішення, воно значно підвищує і соціальний захист військовослужбовців, і соціальну справедливість. І ми уходимо від того, що грошове утримання військовослужбовців буде складатися, як було раніше, ще раз кажу, 10-15% від того, що йде на пенсію, і 17 надбавок, які є непрозорими, неефективними і дуже важкими. Це революційне рішення, на мій погляд, щодо забезпечення військовослужбовців і інших підрозділів цілого блоку. Я думаю, що нікого немає двох думок з цього приводу. Маємо підтримати цю ініціативу. Насправді, не один місяць над цим працювали, але наші військовослужбовці заслуговують на відповідну повагу. І зростаюче фінансове забезпечення. Зараз якраз відбувається формування проєкту бюджету на 2018 рік. Ми також працюємо з Радою національної безпеки і оборони, з президентом, з точки зору формування необхідних фінансових ресурсів для підтримки нашої обороноздатності і фінансового забезпечення для військовослужбовців. Я хотів би торкнути ще одної теми. До речі, я хотів сказати, що ми 15-го, як передбачено законодавством, 15 вересня внесемо в парламент проєкт закону про державний бюджет на 2018 рік. У нас є величезний ще один виклик. Це пенсії військовослужбовців. Наслідок того, що сказав Степан Тимофійович, військовослужбовці сьогодні мають пенсії несправедливі. Тому наше завдання одразу після прийняття рішення парламентом в вересні, щиро вірю в це, загальної реформи пенсійної, наступний крок одразу у нас відкриваються можливості щодо нового законодавства по забезпеченню пенсій військовослужбовців. Хочу вам сказати, що політично, технологічно це рішення вже прийнято. Ми це обговорювали з президентом. Це є абсолютно чіткий наш пріоритет для того, щоб врегулювати і пенсійне забезпечення військовослужбовців. Тому нам потрібно рухатись від рішення до рішення. Є пропозиція підтримати важливий документ, який був підготовлений. Степан Іванович Кубів, дякую за опрацювання, підтримку. Непросте було питання, щоб всіх звести до загального спільного рішення, але і це завдання теж виконано. В бригаді транспортної авіації відбулось урочисте вручення ордерів на службові та постійні квартири. Це перша черга із загалом 110 квартир, що були придбані в результаті тендерних закупівель в межах Бориспільського гарнізону для забезпечення житлом військовослужбовців та осіб, звільнених з військової служби згідно черги. В тендері минулого року було виграно 110 квартир в Борисполі. 20 квартир було передано для потреб Київського гарнізону. Але частина цих квартир дісталися і нашим військовослужбовцям, які закінчили академію Міністерства оборони і приступили до виконання своїх обов'язків в нашій військовій частині. Вони автоматично отримали ці квартири. Взагалі-то процес був досить складний. Тендерні закупівлі введені декілька років тому. Перші тендерні закупівлі для Борисполя були проведені в 2015 році, тоді було закуплено 10 квартир, в тому році вже це була цифра 110.
Це дуже великий показник, враховуючи, що взагалі черга Борисполя нараховується близько 620-630 людей. Щасливі родини, багато з яких омріяних квадратних метрів чекали понад 20 років, отримали ключі від нових помешкань і змогли оцінити стан внутрішнього оздоблення квартир разом з командирами, забудовником та міським головою. Всі залишилися задоволеними, адже соціальні вимоги під час передачі житла на баланс Міністерства оборони України були враховані в повному обсязі. В квартирах автономне опалення, двоконверторні колонки – все підготовлено для такого жаданного заселення у власній оселі. Я вас поздравляю. Желаю, щоб в тих квартирах, в яких ви будете проживати, вам було дуже уютно, щасливо. Рождались дітки, то ще молоді, рождались внуки. Хотілося б, щоб ви проживали в цих квартирах в комфорті, в затишку. І вам хотілося дійсно віддавати свій святий обов'язок служінню нашій вітчизні. Я хочу ще раз подякувати вам за те терпіння, яке ви проявили, тому що перед тим, як отримати ці ордера, ми пройшли дуже тяжкий шлях. Вирішили дуже багато проблем, пов'язаних з отриманням цих квартир. Тому, по-перше, перш за все, дякую за ваше терпіння, що ви з розумінням віднеслися до цього. Бажаємо родинам авіаторів, захисників батьківщини злагоди, добробуту та щасливого життя під мирним небом. Дуже давно вже очікував на це житло, це була наша мрія всієї родини. Діти вже підростають, двоє дітей, донька 8 років і молодший син 2 роки. То це для нас дуже велика подія, це наша мрія. Достатньо подобається. Ну, звичайно ж, якби там хотілося, щоб може там коридор був більший, щоб нормальний шкаф можна було речі повісити, бо як нас в родині 4 людей, і іноді поставало таке питання, чому в трьохкімнатній квартирі, де буде проживати більше людей, кухня менше, наприклад, ніж в однокімнатній і в двохкімнатній квартирі. За бюджетною програмою будівництва житла для військовослужбовців цьогоріч Міністерством оборони України заплановано 751 мільйон гривень. Торік 1040 квартир було розподілено сім'ям військових у Первомайську, Білгород-Дністровському, Макарові, Дніпрі, Бахмуті, Коростені, Мелітополі, Чопі, Коломиї, Білій Церкві, Васильковій, Одесі, Києві, Новому Роздолі, Сумах та в деяких інших містах України. Ще 404 сім'ї отримали грошову компенсацію за належне для отримання житлового приміщення на загальну суму 154 мільйони гривень. 226 квартир було надано для постійного проживання сім'ям військовослужбовців запасу з числа службового житла Міністерства оборони України. 345 учасників АТО та 13 сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції, забезпечено житлом з фондів Міністерства оборони. Виплатами грошової компенсації за піднайом житла забезпечено понад 13 тисяч сімей військовослужбовців на загальну суму близько 264 мільйонів гривень. У минулому році було виділено понад 40 мільйонів гривень на будівництво казарм для забезпечення житловими приміщеннями військовослужбовців військової служби за контрактом. Кабінет міністрів України схвалив експеримент із закупівлі житла військовослужбовцям Збройних сил України через систему електронних закупівель «Прозоро». За погодження Кабміну з Міністерством оборони, з 1 червня по 31 грудня проводиться експеримент із купівлі житла на умовах пайової участі та на вторинному ринку для військових Збройних сил України в регіонах, визначених міністерством. Зокрема, вже другий тиждень минає з дня розміщення на сайті Міністерства оборони України оголошення про конкурс на закупівлю квартир на вторинному ринку в регіонах України. Зокрема, до 30 помешкань і у Вінниці. На державну закупівлю бюджетом передбачено 370 мільйонів 875 тисяч 154 гривні. У розділі «Державні закупівлі» на сайті міністерства сподіватимось невдовзі побачити відібрані і закуплені конкурсною комісією квартири для військовослужбовців Вінницького гарнізону. А Вінниччина продовжує регулярну підтримку цивільного населення та наших захисників на сході України. Воїнство відчуває підтримку тих, кого захищає, і ладні агресору дати таку відсіч, щоб віками навіть думки не спадало зухвало нападати на нашу країну. Сьогодні ми привезли 6 тисяч мішків.
для обладнання позицій на взводних та ротних опорних пунктах на передових рубежах оборони. Також ми привезли 200-літрові бочки для зберігання води, паливно-мастильних матеріалів, каністри 25-літрові. Привезли ми також дитячі речі, іграшки, продукти харчування, засоби гігієни. Ці речі не закуплялися, ці речі зібрані причанами Вінницької єпархії Української православної церкви. І вони призначаються для дитячих будинків, таких як в місті Часів-Яр. Також речі для малозабезпечених сімей в населених пунктах, які постраждали від бойових дій. І для решти соціально незахищених верств населення, старі літні люди, будинки милосердя в такому і таке інше. Все це буде розподілено через групу цивільно-військового співробітництва штабу АТУ «Донецьк» на підрозділи Збройних сил України у зону відповідальності. Ідея виникла у нас в Вінниці, в місті дислокації командування повітряних сил, доволі активний волонтерський рух. Завжди регулярно Вінницька єпархія Української православної церкви здійснює виїзди як і самостійно, так і звертається за допомогою до командування і до управління для організації доставки великих партій гуманітарного вантажу. Також допомагають спілка ветеранів десантних військ Вінниччини. Волонтерський дух досі є достатньо сильним, і населення мобілізувалося для допомоги Збройним силам і населенню в районі проведення антитерористичної операції. Це вже не перший такий виїзд. Попередньо було організовано в цьому році декілька подібних виїздів спільно з спілкою ветеранів десантних військ Вінниччини.